Хочу поблагодарить пастора вашего. Як? Пастор Паша. Сьогодні? Так. А, или пастор Саша. Да. Пастор дуже приємно його речь слушати. Да. Ну, як рідний, чесно. Приїжджаєш, заряд получаєш від нього. Він до такої степені людям доносить тепло. І, кажеться, забуваєш, що війни немає. Побесідуєш, все прекрасно. Спасибо за гуманітарну допомогу. Я думаю, вся їхня команда працює в правильному направленні. Спасибо большое. Мира. 11:32. До побачення.